дня. Мене звати Олеся Миколіс, і я директор з маркетингу компанії «Бурукон». Запрошую сьогодні вас на першу смарт-арт-виставку, яка відбувається за адресою проспект Свободи 49 у магазині «Бурукон». На цій виставці ми представляємо роботи талановитого місцевого художника Миколи Куренька. Головною ідеєю заходу це є показати нашим клієнтам, настільки гаджети переплітаються із сучасним життям. І тільки сьогодні ви зможете побачити та оцінити твори митця через призму камер гаджетів. Тому запрошуємо вас з 16 по 19 годин у «Бурукон». Ласкаво просимо.